Новорічні свята чи не найвеселіші? Напевно, кожен у ці дні може і на мить, але задумався про подарунок – дітлахам, батькам, коханим. Подарувати їм гарний настрій – нагода зробити приємність собі, бо всі ми, незалежно від віку, як у дитинстві у ці дні, сподіваємось на диво та очікуємо гостинців. Конфет хороший, шоколад, шоколад коробку і все. На Новий рік я хотіла би отримати дуже багато подарунків, але найбільше це, мабуть, ноутбук. Більше подарунок це, якщо я поступлю в цьому новому році. Під ялинку був конструктор. Я хочу на Новий рік під ялинку отримати телефон. Під ялинку я би хотів, мабуть, абонемент на пару років в спортзал, в який я хожу займатися. Але найбільшим попитом у подолян користуються нематеріальні подарунки. Я хотів би на Новий рік отримати багато удачі, много здоров'я і дуже багато щастя. Головне, щоб подарував здоров'я всій нашій сім'ї, не тільки нашій сім'ї. Щастя, добра та всього найкращого під ялинку. Не під ялинку, а щоб здоров'я нашим батькам, рідним, самим старшим, бабушкам, особливо дітям, щоб були раді, веселилися. І побільше весілля на Новий рік, і менше горя, щоб знали. Аби здивувати змію, а ця тварина – символ наступного року, сміливо подивіться у вічі майбутньому. Я народилася рік змії. Тільки здоров'я подарунок, тільки здоров'я. Для мене рік змії – це рік надії. Надії на краще життя для людей, для дітей, для внуків. Для моєму віці це вже здоров'я. Краще, і все. Що для мене рік змії, та в принципі такий же рік, як і всі інші. Для мене означає рік змії – це те, що я хочу здійснити всі свої заплановані мрії в цьому році. І я бажаю устроїтись десь на хорошу роботу, я зараз закінчив навчання. От, і зі своєю дівчиною зміцнити стосунки. Отож, плануйте і святкуйте, адже змія – це вісник у нових поражень, емоцій та почуттів. Любов Захожа, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.